У сьогоднішній етноскрині ми вкотре насолоджуватимемось різнобарвним гуцульським одягом, декоративно-ужитковим мистецтвом та полонинською ватрою. Адже цьогоріч у Вижниці Чернівецької області відбувся 26-й міжнародний гуцульський фестиваль. На 3 дні сюди з'їхалися гості з гірських районів Прикарпаття, Закарпаття, Буковини, Львівщини та з-за кордону. Мета яка? Відродження, збереження і популяризацію всього того, що діди і прадіди були нажили, а ми деякий час були трошки призабули, а сьогодні їх відроджуємо з тим, щоб наші діти і онуки це пам'ятали, жили, творили і ще були кращі, як ми. Це свято гуцульської обері, гуцульської ночі. Воно відбувається в рамках фестивалю. І окрім названих вами Вижницького району, Косівського району, представлений також Путильський район, Верховинський район і делегації з Рахівщини, і міжнародні гості. І його ціль – показати десь різницю між різними варіантами гуцульських костюмів, десь їхню спільність. Це традиційні костюми горян, і вони, очевидно, що вони мають якусь таку свою родзинку, свою специфіку, своє ритмічне серце у загальному візерунку України. І окрім того, можна буде побачити, як архаїка, як старовинна традиція вживається вже в сучасний дизайн, і як цілком модернова річ впізнається в ній той почерк автентики. Тобто, як традиція здатна творити моду, і навпаки, як мода здатна трансформувати іноді традицію, іноді навпаки зберегти, іноді краще популяризувати. Це одне із таких сценічних життів традиції і одягової культури загалом. Буковинській Вижниці естафету фестивалю торік передали яремчанці. Щоби цьогоріч у краю Лук'яна Кобилиці, Юрія Федьковича та Назарія Яремчука місцеві ввійшли в історію рекордів України. Для досягнення організаторам потрібно було зібрати докупи як мінімум 100 тутешніх у гуцульських каптарях на одній локації. Насправді, цифра бажаючих долучитися до події національного масштабу була вдвічі більша. Таким чином рекорд встановлено. 184! Дозвольте вам вручити ось цей сертифікат. Від сьогодні Вижниця, усі ми присутні, і Вижницька рекордсмени України. Вітаю! У другий день фестивалю сотні учасників дійства пройшлися центральною частиною Вижниці та взяли участь у урочистому відкритті на місцевому стадіоні «Черемош». Тут горяни представили художню самодіяльність гуцульського краю і смакували карпатськими чаями та сирами. А організатори в знак початку свята запалили ватру як символ життя. Життя, тепло людини, де на сьогоднішній день, якого бракує всім нам і з тими подіями, які, на превеликий жаль, відбуваються на сході держави. Бо саме сьогодні ми вшануємо тих, хто не повернувся із поля бою зі сходу нашої держави. Бо це основне. Тепло, мир і злагода – те, що необхідно нашій ненці Україні. І саме до цього гуцули є народ твердий, працьовитий, і вони завжди бажають всім добра і злагоди. До нас приєдналася в цьому році офіційна делегація представництва фундації українських гуцулів Румунії. У нас в цьому році відновилося товариство гуцульське у Сполучених Штатах Америки, у Філадельфії, в місті Бельфорі. І тому нам дуже приємно, що саме в цей день відбувається фестиваль на фоні таких важливих подій. У програмі дійства відбулися також виступи солістів та вокальних ансамблів з гірських регіонів України. Постійними учасниками фестивалю є родина Зазульчаків з Яремчі. Дітки виступали вже на багатьох конкурсах, фестивалях. Львівська філармонія 17 травня віртуози виступали. От Юра грав жайворонок, можна сказати, з Львівським оркестром. Діти теж окремо виступали, собі мали свої номера, гуцульські переспіви, діти виступали з цілим ансамблем. Дбаємо про гуцульську культуру, щоб відродити гуцульську культуру, щоб не забували, що раніше наші прадіди, можна сказати, створювали це все і щоб це все продовжувалося у гуцульському русі. Окрім виступів самодіяльних колективів гуцулії в будинку художника, також розгорнула виставку подружжя художників Миколи та Людмили Рибельчуків. Вони представили понад 30 робіт під спільною назвою «Священна Гуцульщина». Митці зобразили традиції гуцулів та гірську природу. На цьому фестивалі ми представляємо свої роботи, свої картини, які ми написали впродовж 3 років. Це роботи і представлені тут гуцульські традиції, гуцульські свята, а також представлені роботи з науково-мистецьких експедицій, які ми писали впродовж цих 3 років. На цій виставці представлена така моя нова робота, яка називається «Єва Карпат на зламі епох». Трошки така філософська назва. Єва зображується тут з яблуком, як знаємо, символічно, але Єва вже трошки старшого такого віку, не молодого. Чому саме так? Ми бачимо за Євою гірський такий потік, гірська річка, це символ, вода символізує собою епоху риб, яка була тривала 2000 років. Епоха риб, ми знаємо, символіка Христа – це риба. І тому ця епоха пройшла, а Єва вже вступила в нову епоху, епоху водолія. Як ми знаємо, по зодіакальних знаках наша Земля перебуває в зодіакальному такому періоді, починається який водолій. Епоха водолію, вона принесе нам багато нових змін. По-перше, це в нашому внутрішньому світі. Ми почнемо більше звертатися до Бога і досліджувати себе, наш зв'язок з Богом, з Христом. Більше люди будуть вивчати релігії, ось, більше такі звертати увагу до космосу, почнуться якісь більше такі відкриття. Тобто людина буде прагнути більше до інших планет, до космосу, їх досліджувати. Також відбудуться, так пишуть вчені, нові зміни і в політиці, в науці, тобто буде такий бурхливий розвиток цих ось всіх змін, які відбудуться на Землі. І ми будемо, як би сказати, бачити всі ці зміни. І я думаю, це перш за все той наш внутрішній стан, який ми зможемо пізнати себе, і за допомогою цього ми дійсно пізнаємо і Бога. Дякую. Десь приблизно 11 виставок було минулого року, ця виставка вже є 10-та, тобто це вже більше 20-та, може і 25-та виставка моїх робіт. Дуже багато виставок. Я вважаю, що потрібно виставляти, тому що не можна, щоб картини знаходилися в майстерні. Люди повинні бачити, вдихати в себе цей колорит, який ми несемо людям. Завершилося яскраве дійство передачою естафети в сусідньому Косівському району. Саме там уже в наступному 2020 році відбудеться 27-й міжнародний гуцульський фестиваль.